У Тернополі під час благодійного концерту «Сталевий промінь волі» збирають гроші для воїнів добровольчого українського корпусу з Тернопільщини. Про це розповіла організаторка концерту Ілона Надала. За її словами, запросили три українські гурти. До виступу готується лідер гурту «Мері» Віктор Винник. Каже, на концерт до Тернополя приїхав без команди. Допомагатимуть місцеві музиканти. За одну репетицію зробили програму, і сьогодні я буду грати з тернопільськими, з вашими музикантами. Це цікаво і для мене почесно завжди грати з хорошими музикантами. І я маю надію, що сьогоднішня акція, по-перше, приверне увагу, тому що три місяці війни суспільство стомлюється. Люди, ця інформаційна повістка, звичайно, вона висить, але ми проходили це вже в 2014 році, що спочатку це все дуже активно, все, а потім життя бере своє, і люди, війна десь, ну десь вона там, вона ж не тут, слава Богу, так? Але цього не можна допускати. На сцені гурт «Карта світу» виконує пісню «Крила». Ця пісня була написана у перші дні повномасштабного вторгнення. Вона, ну досі, я так само кожен рядок разом з публікою проживаю і сподіваюся, що вона стане також близькою публіці, яка буде сьогодні на концерті. Організаторка благодійного концерту в Тернополі Ілона Надала розповіла, між виступами гуртів проводитимуть аукціони. Продаватимуть 4 картини українських художників. Ми вже знаємо, на що ми витратимо ці кошти. Це є форма. Тобто ми знайшли, де можна замовити форму. Це є гострою проблемою насправді зараз наших хлопців. В Тернополі вперше робимо його. І сподіваємось, якщо вийде те, що ми собі задумали, то, можливо, і будемо робити ще такі декілька. І загалом плануємо ще, можливо, інші міста також захопити. Найбільше сподобалося якраз, що почався той військовий дух, це російський корабель, де далеко. І це, ну, ця картина, яка намальована, вона дійсно гарна. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.